Вечір добрий. Ми вже у прямому ефірі. Мене звати Максим Драбок, і це програма «Сьогодні про головне». Ми говоримо про те, що за лаштунками подій, за лаштунками четверга, вірніше вівторка, 24 червня. Отже, Путін скасовує дозвіл на використання російських військ в Україні. Рада безпеки ООН у ці хвилини розглядає ситуацію в Україні. Мирний план почав діяти? Про це ми будемо говорити з нашими гостями. Добрий вечір, панове. Отже, Володимир Огриско, міністр закордонних справ 2007-2009 рік. Богдан Яременко, дипломат, це саме той генеральний консул у Туреччині, який після побиття студентів на Майдані не побоявся, висловив свою позицію, розкритикував Беркут і, на жаль, позбувся своєї посади, був відкликаний із Туреччини. Ярослав Кендзюр, депутат шістьох скликань. І Валерій Бебек, голова Всеукраїнської асоціації політичних наук. Добрий вечір усім. А спершу традиційно поговоримо і покажемо головні події від нашого сайту tvi.ua. Донецька Народна Республіка не є стороною переговорів у діалозі на Сході, стверджує РНБО. У газовій справі Юлії Тимошенко нарешті поставлено крапку. Президент Путін пропонує Раді Федерації скасувати дозвіл на використання військ в Україні. Саакашвілі вважає, що Путін використовує угоду про перемир'я, щоб захопити нові території. Бойовики порушують перемир'я, вночі на Донбасі обстріляли блокпости АТО. Більше новин читайте та дивіться на нашому сайті tvi.ua. Крім того, я нагадую, шановні глядачі, що ви маєте можливість взяти участь в інтерактивному голосуванні. Запитання звучить так. Чи допоможе ООН встановити мир в Україні? Номер телефону ви зараз бачите на своїх екранах. Це 215-66-66, оператор 067. Вартість СМС згідно з тарифами вашого оператора. Отже, якщо вважаєте, що так, надсилайте цифру 1, якщо ні, цифру 2. Голосуйте, нам цікава ваша точка зору. Розпочнемо, власне, з трагічної і знакової новини. Буквально кілька годин тому під Слов'янськом було збито український гелікоптер Мі-8, загинуло 9 осіб. Ось що пише Владислав Салізньов, речник штабу АТО, що близько 17 години в районі гори Карачун поблизу Слов'янська пуском ракети з ПЗРК був збитий український гелікоптер, який повертався з українського блокпоста після виконання завдання з доставки вантажів. Усі люди загинули. Отже, власне, Володимире, що це означає? Це зрив перемир'я? Це свідчення того, що бойовики не контрольовані навіть Росією? Чи це якийсь знак Києву? Ні, це просто означає, що вести переговори, чи навіть не переговори, а бодай якісь консультації з терористами, не має жодного смислу. Тому що терористи на те є терористи, що вони не розуміють нормальної мови, дипломатичної мови, вони розуміють тільки мову сили. Тому план Б, про який заявив президент Порошенко, мабуть, має бути задіяний негайно, тому що кожен наступний день так званого перемир'я коштувати нам чергових трупів. Тому я думаю, що ці всі розмови, вони ще раз підтверджують, що Російська Федерація, яка є, власне, натхненником і організатором всього цього жаху, який ми сьогодні переживаємо на Сході, вона не варта того, щоб з нею вести переговори. Вона розуміє тільки мову сили, вона розуміє, коли її ставлять перед фактом. Таким фактом повинно бути фізичне і жорстке, і швидке знищення терористів. Дякую, Богдане. Це зрив переговорів? Що це означає? Давайте, перш за все, розставимо акцент. Очевидно, наші солдати сьогодні загинули не тому, що оголошене перемир'я, а тому, що одна зі сторін не хоче цього перемир'я. Очевидно, було б абсолютно неправильно звинувачувати, скажімо, політику намагання встановити мир у жертвах, які відбуваються на війні, оскільки ці жертви розпочалися раніше, і ми розуміємо, що вони пов'язані з небажанням і Російської Федерації, і самих терористів домовлятися, небажанням миру. Звичайно, перемир'я, очевидно, з українського боку сприймалося як можливість консолідувати своїх союзників, завоювати позитивне сприйняття як в регіоні Східної України, так за кордоном, намагання виграти час.
для того, щоб привести у порядок і до боєздатності українські збройні сили. Але ну, треба визнати, що інша сторона сьогодні пострілом у вертоліт абсолютно чітко. Це було зрозуміло і раніше, але це ще одне підтвердження того, що терористи не шукають мирних домовленостей. Вони їм не потрібні. Вони не для того почали цю війну. Дякую, Богдане. От як прокоментував буквально кілька годин тому Путін, те, що відбулося в Слов'янську, він вважає, що 7 днів замало для перемир'я. Він висловлює стурбованість інформацією про збитий гелікоптер і події під Слов'янськом і закликає владу в Києві забезпечити реальне припинення кровопролиттів в Україні. Валерій, що це означає? Тобто, це ж не Київ почав перше. Це типовий варіант фашистської геббельсівської пропаганди, коли на чорне говориться біле, тобто самі росіяни збили український гелікоптер, так, і вимагають, щоб Україна припинила, значить, щось там припинила. Ну, це абсолютно, знаєте, взагалі-то соціальні психологи, які спостерігають за поведінкою Путіна, фіксують хворобу, психічну хворобу з параноєю, розумієте, коли абсолютно йде роздвоєння особистості. От, і це почалося ще раніше, ще взимку. Скажімо, коли була остання зустріч Януковича і Путіна, переговори в грудні, то люди дивилися, нервовий тік, рука смикалась, нога смикалась. Значить, у Януковича теж після мікроінсульту, як говорять, теж було неадекватно. Тобто сиділо два неадекватних чоловіки, що вони там підписували, то вже інша справа. Але зараз один з тих неадекватних продовжує керувати Російською Федерацією. Тобто це держава з ядерною зброєю. І це вже небезпечно. На Заході роблять вигляд, що все нормально, що бізнес має йти так, як іде, так би мовити, які смішні санкції, там комусь там візу не дають. От, а ми знаємо, що ті самі бізнесмени з Севастополя спокійненько в Західній Європі продають свої комп'ютери, отой, що був першим народним, так званим, в лапках мером Севастополя проголошений. Розумієте, тобто, в принципі, ну, викривлена якась ситуація така, от як дивишся, то нормальній людині, ну, і не доходить, як це можна так, от, так брехати, нахабно. Дякую, Валерію. Ярославе, мирний план, все ж таки, це помилка була, не варто було його розпочинати? Треба було силовий варіант до кінця доводити. Я переконаний, що от новообраний президент, який у своїй інавгураційній промові основні акценти якраз скерував на забезпечення миру, стабільності в українській державі, напевно, логічним був той крок, який він зробив. Хоч я переконаний, що Петро Олексійович Порошенко десь в глибині душі розумів, що це в основному такий публічний гуманістичний жест. Тобто демонстрація він... Заходу і Сходу. Так, ви, якщо ми зараз спостерігаємо реакцію і цієї бандитської частини, яка воює вже широкомасштабно із Україною, і цивілізованого світу, вона є абсолютно протилежна. Ті кажуть, що сміються над тими мирними ініціативами, в захопленні Захід, Сполучені Штати Америки і так далі. Цього можна було очікувати. Але мені здається, що я хотів би особливо акцентувати на одній обставині, про що мало чи бояться, чи не сміють поки що вголос публічно говорити. Петро Олексійович, з мого погляду, це моя думка, вона може бути невірною, все можна з нею посперечатися. Пройшло так, п'ятниця, субота, неділя, понеділок, вівторок. Уже п'ятий день так званого гуманітарного посилу нашого президента. За ці 5 днів перемир'я, яке оголосив президент, і чекаючи на добру волю своїх супротивників, Україна в різних куточках отримала вже десь біля, за той час, біля 20 домовин. Це те, що ми знаємо. І ніхто не зважає на те, що ну, сьогоднішні ще 9 людей. Що кожна доставлена домовина у Сокаль, ось в неділю, в Дрогобич, у Львів, у Житомир, у Вінницю. Повірте, я знаю настрої людей.
вони починають, люди ці, які втратили рідних, вони починають ставити дуже круті запитання до нового українського керівництва. Як держава, яка має свої силові структури, має армію, має внутрішні війська, має Національну гвардію, має Службу безпеки, Альфу і так далі, вона не може протистояти на початках якійсь купці терористів, які ще не мали ні танків, ні бронетранспортерів. Скоро, сьогодні ми бачимо, треба відкривати класичний фронт військовий, де повинні йти військові дії. І держава не може собі дати раду. І всі оці або очікування, маю на увазі, до президентських виборів, чи якісь інші жести, уповаючи на розум терористів, я абсолютно солідарний з паном Володимиром. Дякую, Ярославе. Отже, давайте тепер обговоримо те, що відбулося вчора в Донецьку. Там були начебто переговори, так, або передпереговори між представниками ОБСЄ, Україною, яку представляв екс-президент Леонід Кучма, Медведчуком та представниками ЛНР та ДНР. Будь ласка, покажіть, про що вони говорили. Режим тишины. ОБСЕ содействует в этом процессе, готово содействовать в этом процессе. Но, естественно, для этого одно условие нужно, а именно, чтобы в каком-то надежном смысле была обеспечена безопасность этого монитора. В ответ на прекращение огня со стороны Киева обязуемся прекратить огонь со своей стороны. Мы надеемся на то, что за это время, за время прекращения, совместного прекращения огня с обоих сторон, мы сможем договориться и перейти, по крайней мере, начать консультации о ведении переговоров о мирном регулировании конфликта. Сегодня решен один из самых главных. Прекратить военные действия, условно говоря, с обеих сторон. И если это с обеих сторон будет соблюдаться, тогда дай Бог, дальше, само собой, начнется нормальный мирный процесс. Отже, Володимире, як дипломат, скажіть, будь ласка, фактично оця картинка, створення цієї картинки, це визнання представників ЛНР та ДНР учасниками переговорів? Чи як? Ну, знаєте, Максиме, терористи стають учасниками переговорів. По-моєму, ніхто не давав нікому жодних повноважень на переговори. Знаєте, переговори починаються тоді, коли Кучме вам, давали повноваження, коли вам видається директива, в якій написано, можна сказати оце, а оце вже не можна казати. Можна зробити отак, а не можна зробити отак. Тому давайте не будемо зараз перетворювати цю зустріч в переговори. Це зустріч для з'ясування ситуації. Це зустріч для того, щоб викласти терористам правила розброєння, правила відходу, правила залишення української території. Це консультації, так би мовити, так? Ну, це навіть не консультації, це просто формат передачі інформації. Я б не назвав би навіть консультаціями. Тому давайте просто дивитися на ці речі прозаїчно. Не будемо вигадувати того, чого насправді за ними немає. Звичайно, що Росія зараз подається як те, що сторони конфлікту сіли за стіл переговорів. Ну, правильно каже пан Валерій. Геббельс зараз, я думаю, перевертається на одноразово в труні, тому що його просто обходять на повороті з великою легкістю. Сьогодні, до речі, Путін в Відні заявив, що не може бути в принципі розброєння терористів, тому що не розброєний правий сектор і ще не зійшов з Майдан. Київських вулиць Майдан. Ну, про що ми тоді говоримо, колеги? Тобто це суцільний абсурд, доведений до вищої форми цієї справді геббельсовської фашистської пропаганди. Володимир, якщо це не переговори, не консультації, тоді оце рішення, яке озвучив Кучма, що буде припинено вогонь, тобто це не є досягненням, це не обіцянка, це не рішення, це ніщо. Тобто немає підґрунтя під собою. Я погоджуюсь з колегами. Ми справді, українська сторона, хоче продемонструвати всьому світу, що вона налаштована на пошук мирного розв'язання конфлікту. У який спосіб? Терористи складають зброю,
терористи відходять через коридор, ті, які не запомогані, будуть амністовані. Інших варіантів вирішення питання немає. Або ж іде силовий варіант розв'язання конфлікту, тобто фізичне знищення терористів. Це другий етап, який відбудеться, я думаю, вже за кілька днів. Дякую, Володимире. Богдане, на сайті ОБСЄ з'явилася інформація, що представники ДНР та ЛНР офіційно заявили, що Медведчук є їхнім представником. Тобто, чи може бути формат переговорів, тоді вже Медведчук як представник ЛНР-ДНР? Це дуже гіпотетичне питання. Перш за все, хочеться поспівчувати ЛНР і ДНР. У них прекрасний представник, який, я думаю, буде такий самий успішний, як і все свою попередню політичну кар'єру. От. І питання зовсім не в тому, хто їх представник. І чи визнають його, чи не визнають. Питання, я абсолютно згоден з колегами, в тому, що виглядає так, що жоден учасник цих переговорів чи цієї зустрічі не є щирим. І нещирість оцих ЛНР, ДНР, чи яким, під якими абревіатурами не ховалися терористи, доведена пострілом у вертоліт, який не проводив бойової операції. Через те треба говорити про це, треба говорити про те, що Київ не порушував своїх зобов'язань. Насправді, з боку України є єдина уповноважена особа приймати ці рішення – президент. Його рішення виконувалось ефективно. Операція контртерористична була припинена. Наші військові не вели ніяких озброєних дій щодо будь-кого в тому регіоні. Натомість ми отримали ворожий, агресивний, жорстокий акт, цинічний, абсолютно нічим не виправданий. От треба говорити про це, а хто в даному випадку заявить якісь чергові вимоги цих терористів, які позбавлені будь-якого сенсу і в будь-якій нормальній державі повинні відкидатися, не має значення. Якщо це буде Медведчук, тим краще, оскільки ми вже добре його знаємо, і я думаю, що в Україні не залишилось людей, які йому вірять. Тим більше йому не вірить той чоловік, у якого він працював главою адміністрації. Ясно, Валерій, скажіть, будь ласка, зараз в стані терористів, тобто ця катастрофа, цей теракт, який стався сьогодні, збитий гелікоптер, це свідчення того, що є багато груп терористів, які навіть хтось і погодився на перемир'я, хтось ні, відповідно, немає єдності всередині них. Тобто нема з ким, нема чого чекати. Ну, там ситуація не така проста. Ясно, що нема одного якогось командування серед терористів, окрім командування в Москві, так? Там є окремо і бандитські групи, кримінальні групи, які і не дуже там підконтрольні комусь, вони вирішують свої питання. Але що стосується пострілів з ракет, то безумовно це не криміналітет. От, це професійні військові. От я навіть майор запаса, значить, мені дайте це ПЗРК, я його не вивчав на військовій кафедрі. Значить, то мене треба навчити хоча б тиждень постріляти кілька разів і щоб попадати, розумієте? Тобто ясно, що це робили професіонали. Це професіонали, називайте це ГРУ, називайте це ФСБ і так далі, це представники російської силової, так би мовити, структури якоїсь. От. Так що, щоб не було тут ілюзій. І ви подивіться, кілька днів тому на сайті Луганської так званої Народної Республіки з'явилось оголошення, що вони набирають ракетників, танкістів і людей, значить, які вміють стріляти із гаубиць, там, із важкою зброєю. Це означає, що фактично готуються ракетні удари, можливо, і по Донецьку, і по Луганську. Тому що раз вони набирають кадри, значить у них вже є військова техніка, або вона буде через відкриті кордони туди завезена. От, власне кажучи, вже ті установки «Град», які вже стріляли значить, під Слов'янськом, в російського походження. Тобто це все регулярні російські війська. І те, що Путін зараз заявив, що він звертається до Ради Федерації, то тепер він має вивезти війська з Криму насамперед. Тому що міжнародна спільнота не сприйняла анексію Криму, завоювання. Так, і я закінчу свою думку в тому плані, що насправді всі оці от розмови про мир з боку Росії, це, власне кажучи, тільки відволікаючий маневр, безумовно. От, а Сполучені Штати Америки, ЄС, власне кажучи, грають в одну гру, тобто іде розвиток югославської ситуації, розумієте, в Україні. І тут грають разом, я так думаю, і Москва, і Брюссель, і Вашингтон. І грають проти України. Розшифруйте, от давайте зараз все таки уточнимо, що ви маєте на увазі? Югославський сценарій проти України. Потурання агресору. Роздробити Україну? Подивіться. Та, ну дивіться, варіант Боснії.
Боснія і Герцеговіна, так? Значить, те, що залишилось після Югославії. Тобто, там вони ж намагалися і вибори проводити по складній системі мажоритарно-пропорційній і так далі. А в результаті оці анклави, вони так і залишилися. І таким чином потурання Європейського Союзу, який ніяких санкцій не вводить. Сполучені Штати ніяких санкцій проти російського агресора фашистського не вводить і не планує вводити. Фактично вони сказали так, ну от ви вже з'їхали Крим, значить, а тут давайте щось, може, і варіант Новоросії. От, і це дуже складно і дуже небезпечно, тому що насправді це бандити. Хто такий Болотов, скажімо? Це охоронник Єфремова. Персональний водій і охоронник Єфремова. Ви думаєте, що він без команди Єфремова оце захопив адміністрацію? Тобто це бандити, комуна-фашистська, ота група, яка там була олігархічна в Луганську, вона зараз там має владу. І тепер вони їх уже там легалізують на оці консультації, не консультації, то вже інша справа, але це бандити. То хто такий Бородай? Це громадин Російської Федерації, агент ФСБ, якого сюди закинули, він сам себе призначив, от, і тепер він розказує, що дякую, він Валерія, припинив збройні суд. А тепер давайте послухаємо про мотиви, які переслідує Путін, думку екс-президента Грузії Михайла Саакашвілі. Будь ласка. Конфлікт Донецький і Луганський похож як дві каплі води на війну в Абхазії в 1992-93 годах. Тогда Шеварднадзе підписав три соглашення по перемир'ю, і кожен раз Росія использовала это для перегруппировки сил и захвата нових територій. Об'являя о перемир'ї сьогодні, Путін, скорее всего, ставить перед собой три задачі. Первоочередная задача – избежать секторальных санкций со стороны Запада, которые были бы неминуемы, если бы сейчас не было достигнуто соглашения. Вторая – Путину удалось создать новые субъекты в виде бандитов из ДНР, что позволит в будущем ссылаться на конфликт между Украиной и ДНР, а не Украиной и Россией. И третье. Попытаться снизить бдительность украинского правительства, секретно усилить бандитов для нанесения решающего удара и выдворения украинских войск из Донецка и Луганска. Уверен, что руководство Украины имеет достаточно опыта, чтобы проанализировать все возможные риски и не дать Путину осуществить план по дальнейшему расчленению и подрыву государства. Жирослава. Ці мотиви. Я абсолютно солідарний із аналізом Михайла Саакашвілі. Я що думаю з приводу висловлювання колишнього грузинського президента і те, що відбувається у нас. По-перше, коли я так аналізую всю цю ситуацію нашу на сході України, мені чомусь на думку приходять мудрі слова моєї мамці, яка завжди, коли заходила якась розмова про стосунки з Росією, вона так по-селянськи, як в нас в Галичині скрізь говорять, вона завжди казала: «Ярославе, синочку, не вір москалеві, як шолодивому псу, бо він на брехні їде, брехнею поганяє, він ніколи не буде нормальним цивілізованим чоловіком». І коли ми простежимо всю історію наших взаємин з Росією, це постійна брехня, це постійні провокації, це постійне бажання щось нашкодити, щось захопити і так далі. Тобто Путін хоче створити суб'єкти. Я думаю, подивіться, як ЛНР, ДНР. І примітивно, і в кінцевому підсумку геніально. Він робить, всі ж ми розуміємо, що Україна має проблему не сам з Болотовим, не з групою тих кримінальних терористів в Луганську чи в Донецьку. Ми маємо прямий конфлікт із Росією, з російською армією, з російськими фахівцями. А Путін це весь час подає, що Росія до цього ні зелені чоловічки, це не їхні люди, починаючи від Криму і так далі. І він робить таку прокладку військово-політичну, що тут він збоку, він благотворець, він вже навіть просить Російську Думу, так мовити, відкликати, переголосувати це рішення про право його як президента вводити війська в Україну. Мене що турбує? Мене турбує чи то наївність, справді щира наївність Заходу, Європейського Союзу, НАТО, Сполучених Штатів Америки. Те, про що щойно Валерій казав, хоч я не годжуся, що вони, так мовити, підігрують Москві, у тому не хочеться мені вірити, скоріше, щоб тут на Україні розіграти югославський варіант. Бо це, в кінцевому підсумку, небезпека і для Європейського Союзу, коли вже проблеми будуть у Львові, так мовити, на західному
західних кордонах Європейського Союзу. Тобто українській владі от з того всього треба врешті-решт зрозуміти, що гратися в якісь переговори і все, і легалізовувати через ці переговори оцю всю наволоч бандитську в Луганську і в Донецьку, це недостойно такої великої держави. Є у нас армія, є у нас всі решта, так мовити, можливості просто почистити Україну і все. Звісна річ, було б дуже добре, якби до цієї акції України, справедливої, бо вона держава мусить себе захищати, якби до цього з допомогою в різних формах долучився все-таки Захід і Сполучені Штати Америки. Бо це їхня проблема. Отже, Путін сьогодні звернувся до Ради Федерації із ідеєю призупинити і скасувати наданий йому дозвіл введення військ Російської Федерації на територію України. Завтра Рада Федерації має прийняти рішення, і мало хто сумнівається, що воно буде негативним. Отже, вони приймуть так. Будь ласка, Володимир, як дипломат, поясніть, який сигнал цим подає Путін? Що він хоче цим показати? Максиме, давайте поставимо питання по-іншому. А хто Путіну довіряє? Ну, от щодо поговорю з Ярославом, тобто ніхто. Бабця навіть Ярослава не довіряє. Є такі сьогодні країни, політичні сили, ну, крім одіозних, скажімо, там, праворадикалів, які на нещодавних виборах прийшли до Європарламенту і кричать, що Путін – це їхній символ і таке інше. Чи, навпаки, крайні ліві, посткомуністичні якісь сили, дуже невеличкі, але між тим, які досі існують в європейських країнах. Чи їм довіряє Сполучені Штати Америки, чи Євросоюз, чи НАТО? Ні. То все ж таки, що стоїть за цим рішенням? Розумієте, це... Він міг зробити цей тиждень тому і два тижні це, тому. Розумієте, на мою думку, сигнал, що я готовий здаватися. Путін розуміє, що якщо 27 числа на саміті країн Європейського Союзу буде оголошено перехід до третього рівня санкцій, йому залишиться пакувати валізи і думати, куди переїжджати. Ну, мабуть, тільки до Північної Кореї. Ну, Ларі каже, що це все блєф. Це, з одного боку, розумієте, спосіб якось відреагувати на те, що загроза відчувається. До речі, з деяких цікавих джерел, російських, до речі, поступає інформація, що навколо самого Путіна створюються такі елементи напруги, я б так сказав. Тобто, коли дехто дуже сильно незадоволений від того, що він потрапив в засідку, фактично через те, що робить патрон. А ви знаєте, що Росія була завжди цікавою своїми дворцовими переворотами і іншими такими цікавими подіями. Тобто ви не виключаєте можливий заколот найближчим часом? Зараз нічого не можна виключати. Зараз, власне, червона лінія перейдена. Путін почав відлік, власне, назад всього того, що було перед цим. І зараз, мені здається, він попав в ситуацію, коли такий типовий шаховий цуцванг. Який крок не робиш, він гірший від попереднього і наступного. Тому, ви знаєте, я б тут трошки подискутував з паном Валерієм. Розумієте, якраз Балкани довели, що коли Захід відчув, що пахне смаженим, от тоді вони швидко зорієнтувалися і разом з усіма почали і бомбардировки Сербії, і Білграда. От, коли вже все остаточно перейшло через лінію неповернення. Я був, до речі, з кількома колегами, одним, мабуть, з останніх, хто намагався переконати Мілошевича в тому, щоб він відступив. Це був, власне, останній шанс, остання спроба полагодити тоді ситуацію без застосування військової сили. Тобто ви думку Валерія, що немає югославського сценарію в Україні? Я просто думаю, що зараз просто Захід починає нарешті усвідомлювати, з ким він має справу. Нарешті відбувається процес протрезвління і відхід від ілюзій, що Росію можна у якийсь спосіб демократизувати. Недавно пан Лавров голосно, привселюдно сказав, у нас інші цінності, дорогі друзі, про що ви говорите? Ну, які можуть бути демократизації і все інше? Ми по-іншому живемо, у нас інший цар в голові.
І от мені здається, що зараз до Заходу починає це потрошку доходити. Дуже повільно, дуже неоднозначно. Бачите, одні кажуть, Болгарії стоп, Південний потік. А сьогодні ми читаємо, що Австрія каже так, Південному потоку. Тобто це все дуже неоковирно, дуже несинхронізовано, дуже, ну так, як не повинно бути в країнах, які об'єднані якоюсь цивілізованою метою і якимись цінностями. Тобто зараз в Австрії, скажімо, на мою думку, перемогли ціни, а не цінності. Так само що, Путін може з візитом і далі поїхати, і там переможуть ціни, а не цінності. Отут, я думаю, буде якраз найближчим часом, я думаю, буде якась певна реакція з боку Єврокомісії на ці всі речі. Я думаю, так просто це теж не залишиться. І Крини Балтіна закликав ціни знизити, вийти з НАТО, тобто правильно. Є ціновий зрозуміло. Шантаж. Але, повірте, я думаю, просто Путін зрозумів, що або він зараз зможе у якийсь спосіб зберегтися і продовжити цю агонію свого режиму, або він отримає Майдан не тільки на Червоній площі, але й по багатьох інших російських містах. До цього може просто підійти. Дякую, Володимире. Отже, Богдане, це рішення Путіна сьогоднішнє, це щоб зберегти обличчя і почати зробити собі коридор відступу? Ну, перш за все, вовк в овечій шкірі. Ми не повинні дати себе обманути. Оскільки, очевидно, це є поступка, але це є та поступка з боку Путіна, яка йому нічого не варта. Оскільки стабілізація чи дестабілізація на Сході відбувається не через існування цього закону Російської Федерації, який, звичайно, для нас загрозливий, але тим не менше, вся справа зовсім не в існуванні цього закону, а у підтримці фінансовій, логістичній, іншій підтримці тероризму на території нашої держави. Через те, Путін, звичайно, хоче уникнути і зіграти свою гру таким чином, щоб уникнути введення поза будь-якими обставинами санкцій під час найближчого 27 червня засідання Ради Європейського Союзу. Я абсолютно згоден із паном Ориском про те, що ви знаєте, тут не можна називати, що зараз іде гра між там Вашингтон, Брюссель. От Брюсселя не видно, наприклад, зараз. Ми бачимо гру, яку веде, скажімо, більше Німеччина, Берлін, ніж це фактично головний представник Брюссель. І так, і ми повинні розуміти, що у своїй країні Ангела Меркель опинилася далеко попереду більшості, скажімо, думки експертів, політиків. І при тому, що нам не подобається як нерішуча політика Німеччини щодо російської агресії, тим не менше, так би мовити, не дай Бог, щоб там змінився уряд і не прийшли інші до влади, а не діючий канцлер. Там відбувається дійсно дуже серйозне переосмислення ситуації, оскільки для німців категорично неприйнятна на ментальному рівні взагалі ідея протистояння з Росією. Так виросли кілька поколінь німців із відчуттям величезного боргу перед Росією. Вони не сприймають Україну як державу українців, перед яким вони заборгували не менше, а можливо більше. Це є, на жаль, реалії життя і ситуація розвивається так, як вона розвивається. Позиція Вашингтона в той же час, мені здається, набагато більш конструктивна і зрозуміла. Сполучені Штати Америки – держава, яка мислить глобально, розуміє, що які загрози несе людству агресивна зовнішня політика держави, яка володіє найбільшим ядерним потенціалом і устами свого основного пропагандиста готова стерти в порошок Сполучені Штати. А давайте говорити прямо, це значить стерти в порох весь світ. От, через те є різні гравці, але коли відбувається велика гра, то і полює великий хижак, ви знаєте, завжди з'являються якісь ворони, які намагаються відщепнути шматочок м'яса від туші, яка вже забита. Ось такі і політики, і політикани є в Європі, і вони будуть намагатися зіграти свою гру, дійсно граючи на цінах, а не на цінностях. І завдання України не дозволити зіграти цю гру. Дякую. Зараз давайте подивимося результати нашого інтерактивного голосування. Будь ласка, покажіть. Отже, запитання звучало так. Чи допоможе ООН встановити мир в Україні? І я нагадаю, що зараз ці хвилини триває засідання Ради безпеки ООН з українського питання. Отже, так, вважають 30%, 70% вважають, що ні. Отже, Валерію, ООН мертва організація, нічого не вирішує. Ну, це як у класиків, пам'ятаєте, Остап Бендер, звертайтесь в Лігу сексуальних реформ, то приблизно те саме, це ОБСЄ, ЄС, взагалі за класичною політичною, політологічною термінологією, що таке Європейський Союз. Це конфедерація, тобто це не держава, тому тут не може бути єдиної політики.
Німеччина грає своє. Франція спокійненько продає крейсери, вертольотоносці, Містраль, значить, тому що не хоче втратити свої мільярди. Так, розумієте, бо це робочі місця для того ж Оланда, якому теж треба переобиратися. Їм абсолютно наплювати, вибачте за недипломатичне слово, на Україну. Ну, от і на українські інтереси, і те, що тут гинуть люди, це їх абсолютно обходить, тому що у них свої бізнесові інтереси. Давайте пригадаємо, колишній канцлер Німеччини є представником «Газпрома». Ну, про що ми говоримо? Тобто, реальний іде підкуп Росією німецької політичної еліти, тому що, ну, це фігура канцлера, розумієте? Оце б, як зараз би взяла якась фірма і призначила Кучму там чи Кравчука, значить, своїм представником там по своїх бізнес-інтересах, значить, там швейцарський шоколад, наприклад. Ну, я так умовно кажучи, абсолютно повна нісенітниця виходить. І в цій ситуації ми повинні розуміти, що окрім українців, Україна нікому не потрібна. Давайте згадаємо Липинського, який 100 років тому писав, як він казав, що я, значить, українець польської культури, етнічний поляк, але перший політолог України, який мав диплом Швейцарського університету. Він казав, що незалежної України не хочуть ні на Заході, ні на Сході. Схід – це був Москва, Захід тоді був Польща, Відень і так далі. От і те, що пан Володимир сказав, що про Австрію там і так далі, що яка має свої там гешефти з цього приводу. Тому тут, шановні друзі, українцям тільки самим треба розібратися в цій ситуації. І дійсно, щоб тиснути на владу, будуть парламентські вибори, щоб обрати туди українську владу, щоб там були етнічні українці, а не дивимося зараз той же Єфремов, тобто який фінансує. Тобто має бути силовий варіант. Радикалізація суспільства. Комплексний варіант. Скажімо, те, що робить Порошенко з точки зору, так би мовити, символу, він дав сигнал всьому світові, що так, дійсно, ми запропонували мир. Це дипломатично абсолютно правильно і коректно, і тому він отримав хорошу пресу, позитивну пресу. Але насправді оцей позитив треба зараз силовими методами. Ну, я не розумію, чому наші спецслужби, що снайперів немає, прибрати кількох там Болотових там і інших, значить, які займаються цим, якийсь там Гіркін, які такі безліри, значить, там керують в ситуації. Бояться, мабуть, зеркального відображення. Яке зеркальне відображення? Від росіян, нема команди. Само. Я думаю, що ще буде суди над Турчиновим і Яценюком за здачу Криму, між іншим. Тому що ще ситуація піде, тому що не все так просто, шановні друзі. І, до речі, оцей негатив на Сході від центральної київської влади, він теж не повністю, так би мовити, негатив, тому що втрата Криму – це зрада національних інтересів. Я думаю, що нинішня влада, нинішній уряд, в якого той же Яценюк, у нього в складі міністр оборони там і так далі, міністр внутрішніх справ. Тут ми не можемо очікувати, що прийшов Порошенко. Так, він отримав легітимну підтримку громадян. Перший тур, хороший результат і так далі. Але на що він впливає? У нього ж повноваження Ющенка останньої доби. Це міністр оборони. Ну, це силовий банки, блок, прокурор, знаємо, так, силовий блок, і то не весь, тому що міністр внутрішніх справ підпорядкований уряду. Тобто Яценюку. Оце треба в Яценюка теж питати, тому що всі повноваження зараз у нашого уряду і у нашого парламенту. А в парламенті сидять, ви ж бачите, ті самі сепаратисти, які підтримували створення і Донецької республіки, і Луганської республіки. І ніякі то не республіки, то фашистські кліки. Фашистсько-кримінальні кліки. Хотів сказати, що наш фонд замовив соціологічне опитування, яке відбулося в усіх регіонах України за винятком Криму. І воно показало, що понад 70% українців підтримають будь-які рішучі дії для того, щоб зупинити анексію Росії. Я думаю, що такого кредиту довіри українська влада, щоб зупинити анексію Росією української території, зупинити Росію, анексію ту, яку здійснює Україна, чи інвазію російську. Тобто українці в переважній своїй більшості готові підтримати дії будь-кого в українській владі, і президента, і уряду, і парламенту, які будуть спрямовані на рішучий захист нашого суверенітету. Такого, мабуть, в нашій історії не було, і прогаяти такий шанс, оце вже буде злочин. Отже, Україна потребує сильної руки зараз? Ні, Україна потребує сильної влади на загал. От Валерій дуже добре згадав, що при всіх
Я не сумніваюся в добрих намірах, в благородних намірах новообраного президента Петра Порошенка. Але ми маємо розуміти, які повноваження йому делегувала Конституція. І якщо в Україні до тих пір, допоки не буде нарешті в комплексно української влади, оцей тріумвіртрикутник, Верховна Рада, принаймні надійна, стабільна, послідовна українська більшість, президент українець, як кажуть, від плоті і крові, і духу, і, а відповідно, буде і уряд український, коли ці дві структури є українськими. І коли вони будуть грати всі, так мовити, в одну, продумано, виважено на кожному кроці, так мовити, програму, чи це, якщо це має бути силова акція, щоб замести, так, знищити... Так, але це фантазія, це має бути перевибори, зміни до Конституції і так далі. Зараз що робити? Зараз нема часу на зміни до Конституції. Зараз я вже це про це висловлювався, і не раз я був у цій студії, і пан Володимир також цієї думки дотримувався. Україну, окрім українського народу, власне, народу, який живе у цій державі, української влади ніхто захистити не зможе. Так, допомога – це є дуже добре, ми дякуватимемо, але всю найчорнішу роботу ми маємо зробити самі. І тому для мене я вже не один що раз... Що тоді заважає зробити цю роботу? Хто тоді заважає? Цю роботу заважає зробити, якщо брати перший період, початки цієї агресивної акції Російської Федерації. Це з мого погляду. Я дуже чітко придивлявся. Я десь не старався бути емоційним, все, а дуже холодно вимірювати всі дії нашої влади. Ситуація була зовсім не сприяла, так мовити, вона несподіванкою вся ця ситуація для влади, яка щойно сіла у свої крісла і в парламенті, і в уряд особливо, який мав конкретні заходи вживати усе. І була відверта, очевидна розгубленість, очікування чогось, що воно може якісь дивні обставини, так мовити, призупинять ці речі і так далі. Коли хтось говорить про те, що не мала Україна зовсім ніяких засобів, сил, ні армія була демократична, моралізована, ні внутрішні війська і так далі. Але найголовніше, що не робилися спроби активно. Не може такого бути, що навіть держава в такому стані, в якому опинилася Україна, не знайшла достатньо адекватних, так мовити, засобів і сил, щоб ще в зародку, якщо я, так мовити, як ми про це говорили, так багато, треба було на початку робити. І ми дочекалися до того, що вже на Україну прибули російські танки, російські гармати, російські БТРи, чи українські з Криму завезені сюди, в Україну, тільки в іншу область. Дякую, Ярославе. Ви хотіли ремарку, так, будь ласка. Так, я хотів просто повернутися до того опитування, яке ви проводите. Ну, і сказати, що, ви знаєте, це таке риторичне і, може, навіть трошки наївне питання. Чи допоможе нам ООН, чи допоможе нам ОБСЄ? От ви чули, ви зараз в вашому репортажі про вчорашню цю зустріч, ви чули заяву пані, яка представляє ОБСЄ. Про що вона говорить? Вона говорить про те, що дуже добре, що от зараз нарешті припинилися військові дії, хоча вони продовжуються. Всі це прекрасно розуміють. Вона говорить, що дуже добре, що у нас є спостерігачі. Так, Захід, які, говорить, ООН, які спостерігають за тим, як вбивають українських громадян, як вбивають українських військових. Розумієте? Тобто, на превеликий жаль, сьогодні ми можемо говорити про кризу всієї глобальної системи безпеки. І ООН, і ОБСЄ це чудово демонструють. І криза дипломатії, так розумію. Бо всі висловлюють занепокоєння, і так триває вже місяць за місяцем. Тобто ви, як дипломат, можете сказати, що дипломатія не діє. Тоді що діють, пойдіть? Гармати тоді? Тому ми зараз на передодні дуже серйозного зламу взагалі глобального системного такого підходу до розвитку міжнародних відносин. Ми зараз на межі того, що світ буде розколюватися і формуватися в окремі цивілізаційні групи. Не можна поєднати те, що не поєднується. Розумієте, вогонь і полум'я, вони несумісні. Тут так само і цінності одних і інших, вони несумісні.
А безпека – це те, що найперше хвилює кожну країну, кожну групу країн. Тому от сьогодні і ми відчуваємо, що Путін хоче довести, що його ареал безпеки буде колишнім Радянським Союзом. Якщо Захід поступиться, значить це буде початком кінця Заходу. Бо я вам кажу абсолютно відверто, я маю дуже багато контактів зараз з багатьма західними дипломатами. Деякі з дипломатів членів НАТО сьогодні тремтять як осінні листки, тому що вони не розуміють, що буде, якщо Україна впаде. А я їм пояснюю, першим будете ви, а потім будуть деякі інші країни Центральної Європи. Країни Балтії, а потім так далі. І вони з цим абсолютно погоджуються. Давайте послухаємо зараз так. Зараз послухаємо, що думають про те, що відбувається в Україні представники НАТО. Будь ласка, речник НАТО. За останні кілька днів ми бачили декілька додаткових військових загонів. Це близько 2000 вояків, які поверталися назад із важкою зброєю. І це не крок у напрямку стабілізації ситуації на кордоні. Ми закликаємо Росію припинити дестабілізацію ситуації в Україні, публічно заявити, що Москва не підтримує збройні формування на Сході та закрити кордон для зброї та бойовиків. Росія не вжила відповідальних кроків, яких ми чекали від неї не лише як партнера НАТО, але й як від країни, що підписала Гельсінську угоду, Хартію ООН і чисельні документи, що формують полотно міжнародних домовленостей, які стабілізують не лише Європу, але й усю міжнародну систему з часів Другої світової війни. Така поведінка шкідлива, контрпродуктивна і, безумовно, не сприяє потенціалу плану Порошенка в усіх його аспектах, і, зокрема, припиненню вогню. Отже, панове, та сама розгубленість, ті самі заяви, що ми висловлюємо занепокоєння, це порушення полотна міжнародних договорів і так далі. Тобто це балачки. І невідомо, що вони далі збираються робити. Вони бояться втратити Україну, бояться потім втратити систему безпеки, як таку в Європі сформовано. Це політична імпотенція, якщо ви дозволите такий недипломатичний вислів. Але прилікування, вона, я думаю, проходить. Тобто зараз відбувається процес інтенсивної терапії. Бо ви подивіться, останні 20-30 років всі на Заході просто верещали від захоплення, коли в черговий раз підписували якусь папірчинку з Російською Федерацією. Вони вбухали туди мільярди, десятки мільярдів доларів для того, щоб у якийсь спосіб демократизувати цю країну. Що вони мають у підсумку? 0,0. І от зараз відбувається цей, знаєте, холодний душ на голову. Коли вони їх починають трусити, вони, правда, стурбовані оцим трусінням, але це вже пішло. Процес, як Кирило Анатолійович Горбачов, пішов. Ще буде певний час. І нам треба за цей час просто втриматися, не впасти, а максимально швидко підійти до того ж Заходу через угоду про асоціацію, яка буде зараз, дай Боже, підписана, через вимогу отримання плану дій щодо членства в НАТО, для того, щоб допомога була неформальною, не якимись там пакетами продуктовими, а реальною допомогою. А чи можемо вступити навіть ПДЧ підписати, якщо в нас є конфлікт на нашій території? Це одне одному абсолютно не заважає. Була б політична воля. З двох сторін, до речі. У нас досі ми живемо при законі, який проголошує Україну нейтральною і позаблоковою країною. Ми просто... НАТО убезпечило Грецію і Туреччину від військового конфлікту за Кіпр? Розумієте, тут не треба думати, що НАТО – це якась панацея. Ви бачите розгубленість отих речників, які, значить, не знають, що сказати, і з болем констатують, що 2000 вояків з танками з Росії знов приїхали в Україну. Розумієте? А насправді ж ніякої допомоги немає. От про що я і кажу, що окрім того, що... нема значення. Якби вже хотіли, то вони б могли допомогти це і неформально. Так само, як і Росія, сказали, що ми не допомагаємо. А насправді ми знаємо, як то робилося в багатьох кризових ситуаціях. От, і не обов'язково там мають бути угоди. Є спецоперації, які вони безумовно використовують. Тут вони просто не хочуть їх використовувати. І в цій ситуації, коментуючи, значить, політичну імпотенцію, то тут же ж є теж
старий анекдот, що треба міняти або ліжко, або коханку. От, і відповідно працювати в такому ключі. Тобто змінювати свій вектор. Він має бути внутрішній вектор нашої політики, не очікуючи, що хтось нам там допоможе. Тільки консолідація української нації, тільки консолідація влади, а для цього є певні моменти. Дякую. Ярослав, ви хотіли сказати? Знаєте, що я хотів би додати до того, що пан Володимир сказав про цю якусь неконсолідованість у в єдиній позиції Західної Європи, Європейського Союзу. Мене дивує, що дуже багато поважних європейських лідерів, і Карл Більд, і польський міністр закордонних справ Сікорський, і багато інших, відверто, публічно говорять про, наводять паралелі між діями Путіна і Гітлера, у Гітлера у свій час і сьогодні Путіна. Тобто Європа мала би вже врешті-решт усвідомити, що той аншлюз Криму, це не означає, що на цьому закінчиться. Що в агресора, у такого неадекватного чоловіка, яким є сьогодні Путін, ніяких пересторог і ніяких меж немає. Там неадекватна ця держава, я перепрошую. Я розумію. Давайте не будемо так на весь народ так нарікати. І тому мені здається, що тут мала би, я користуюся, що два дипломати тут за нашим круглим столом, дуже серйозно працювати в плані звичайного інформування і переконування керівників Західної Європи, дипломатичні кола Західної Європи, що, шановні колеги, не недооцінюйте того, що робить Путін. Бо це може погано закінчитися для не тільки для України. Дякую. Як у нас залишається одна хвилина до кінця, давайте короткі підсумки підіймемо. Богдане, починаємо з вас. Коротка теза. Я почув дуже чіткий сигнал від військових представників НАТО про те, що вони звинувачують Росію. І це прекрасний сигнал для нас. Інша справа, я погоджую, що політичне керівництво цих же держав НАТО поки що не готово зреагувати на ті сигнали, які їм дають їх військові представники. Але звинувачуючи когось, нам треба спочатку подивитися на себе. А який статус наших відносин з Росією? Ми розірвали дипвідносини, ми визнали стан війни з цією державою, ми запровадили якісь санкції проти неї. Тобто, я думаю, що ми спочатку повинні показати якийсь приклад, а далі вимагати щось від наших партнерів. Дякую. Володимир, буквально тезово. Ну, кілька тез, починаючи від самого початку. Крок президента стосовно оголошення перемир'я був правильний. Він продемонстрував нашу готовність і нашу здатність до знаходження компромісу. Протягнута рука не була прийнята. Зараз ми маємо перейти до дуже жорсткої і швидкої силової операції. Дякую, Володимире. Будь ласка, Валерій. Відбувається криза не тільки військово-політичних стосунків у глобальному світі, це криза спекулятивного капіталізму. Тобто це системна криза, вона не тільки в Україні. Україна – це шматочок. Відбувається системна криза. Капіталізм зараз не знає, куди рухатись, тому що там теж є серйозні проблеми. І те, що і слабкий Обама, і слабкий ЄС – це теж є наслідок цієї кризи. Дякую, Валерій. Ярослава, буквально 10 секунд, ми вже перебираємо. Я думаю, що президент, напевно, не буде очікувати, так мовити, крайнього терміну своєї миротворчої ініціативи, що ще, не дай Бог, і сьогодні, і завтра будуть чергові домовини відправлятися, і на цьому цей добрий жест тобто буде припинено і почнуться силові дії раніше, ніж те, що має робити авторитетна влада авторитетної держави. Дякую, Руслав, дякую, панове. Отже, це була програма сьогодні про головне. Дякую, що довіряєте. Дивіться далі завтра о тій самій порі. До побачення. До побачення.